Поки рушаємо далі. Отже, війна змінює всі сфери життя, соціальна не виняток. Як Київ реалізовує соцфункції та які плани вже будує на майбутнє, будемо говорити з Миколою Калашником, тимчасовим виконувачем обов'язків голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації. Пане Миколо, вітаємо в ефірі. Вітаю, студія. Так, отже, ми з вами вже декілька разів спілкувалися у наших ефірах. Ви розповідали про підготовку і до новорічного періоду, про те, як буде район прикрашатися, яка ілюмінація буде використовуватися, також про підготовку до опалювального сезону. Як зараз навесні працює соціальна сфера? Адже ми знаємо, що в Дарницькому районі є багато скверів парків, де парк Кіото, де розквітають, боже, як ці красиві сакури. Так, як живе зараз Дарницький район міста Києва? Так, дякую. Хочу сказати про парк Кіото. Він в Деснянському районі. Перепрошую. Це дуже поруч просто. Це парк партизанської слави, да, який приїжджають всі містяни для того, щоб насолодитися природою. Але соціальна сфера, вона більш ширша, ніж просто парки і сквери. Це більше все-таки галузь ЖКХ. Щодо об'єктів соціальної сфери, у нас на меті великі амбітні плани завершення реалізації розпочатих проєктів. В тому числі зараз відбувається капітальний ремонт будівлі управління соцзахисту, який дає можливість отримувати через єдине вікно без жилих черг, а навіть і в електронному вигляді, понад 450 послуг адміністративних, в тому числі і соціального характеру. Тобто на першому поверсі буде знаходитися всім відомий і зручний центр надання адміністративних послуг. На другому поверсі буде бек-офіс, і люди зможуть отримувати послугу на місці і консультацію, в тому числі, і отримувати в електронному вигляді. Також приміщення буде пристосовано для маломобільних груп населення. Буде передбачено, вже передбачено, завершується реалізація укриття на понад 450 квадратних метрів, майже 500, з доступом, фізичною доступністю для маломобільних груп. Дуже гарний соціальний проєкт, тому що десятки років з'являлися і живі черги, і нарікання були щодо термінів отримання цих послуг. Зараз буде набагато зручніше, враховуючи те, що в Дарницькому районі багато пільгових категорій, в тому числі найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб, 70 тисяч також проживає в нас в районі на сьогоднішній день. І це не виключення, цей цікавий проєкт, про який розповів. Можу сказати про малий груповий будинок, який буде реалізований проєкт цьому році. Це з утворенням першої в столичному окрузі бюджетної організації, яка буде виховувати дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування в умовах, наближених до сімейних. Можливість проживання одночасно 10 діток, в тому числі з інвалідністю, і їх адаптація, реабілітація до повноцінного життя, в тому числі, якщо будуть якісь випадки, діти будуть потрапляти з неблагополучних сімей, будуть соціальні служби з ними працювати, з родинами, поки діти будуть вилучені, для того, щоб повернути все-таки до сімейних форм виховання, з психологами, з різними соціальними співробітниками. Крім того, багато планів щодо доступності, інклюзії. У нас найбільша кількість вхідних груп по місту Києву в нашому районі буде реалізовуватися. Там, де буде передбачено або підйомник, або пандус, відповідно до нормативів, сходи, поручні, вхідна група з нульовим порогом, з шириною відповідно для крісла колісного. Тут планів дуже багато амбітних. Крім того, хочу сказати, що у нас продовжується зараз реалізація. У нас в районі знаходиться 5 гуманітарних хабів з співпраці з містами з тимчасово окупованих територій, або там, де велися бойові дії, там, де громади перемістилися великі кількості до нас в Дарницький район, в столицю, зокрема. Це і Краматорський, і Нижньодуванський, Луганська область, і Волноваха, і Бахмутський, і Станиця Луганська, також це 6-й зараз планується до відкриття. Можу багато про це вам розказати. Пане Миколо, а розкажіть, як взагалі тривається робота з вимушеними переселенцями, які їм послуги надаються, можливо, якийсь супровід в певних там адміністративних питаннях?
перше, для внутрішньо переміщених осіб існують пільги для надання медичних, для отримання медичних послуг, для вступу до навчальних закладів. Також ми слідкуємо за тим, щоб ці права не порушувалися. І щодо роботи з громадами з Східної України, це відповідні, наприклад, проєкти з трьома комунальними некомерційними підприємствами, центри первинної медико-санітарної допомоги, це вторинка, дільничі лікарі з укладеними деклараціями, які надають відповідні послуги. Нам вдалося перемістити три медичних, два вже, і третій зараз на плани з Станиці Луганської. Це Бахмутський, Краматорський вже реалізовані проекти. Тобто лікарі переїхали, цілі юридичні особи, цілі амбулаторії переїхали до нас в Дарницький район, отримали відповідне приміщення, сприяння в роботі, отримали після того, як побули і попрацювали у нас на території, прихильність від дарничан, киян, отримали відповідні декларації, і з такими закладами по 5-6 тисяч людей уклали декларації, якими нам надають медичні послуги. Це знаково, тому що ми зберегли і безпосередньо і колектив, і такі трапляються випадки, коли лікарі надавали послугу, наприклад, в Краматорську. Зараз мешканці Краматорську переселилися, тут проживають у нас в Дарницькому районі, і знову ж таки до них приїхали їх лікарі, і вони, по суті, отримують послугу, як і було до воєнного стану. Збереглись частина обладнання, допомогли з меценатами забезпечити медичного. Тобто продовжується реалізація цього проєкту, має успіхи. Зрозуміло. Пане Миколо, дуже вам дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо, що піклуєтеся про киян. Особливо дякуємо за інклюзію. Це надзвичайно важливо. Сподіваємося, що в цьому напрямку буде розвиватися не лише Дарницький район міста Києва, а й уся столиця разом із нею Україна. Микола Калашник, тимчасово виконувач обов'язків голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.